Друзі, всім привіт! Ви знаєте, якщо існує в Україні в місті Києві транспортне пекло, то мені здається, воно перебуває на Одеській площі, на виїзді з міста Києва. Щовечора п'ятниці. Тут фіолетовий кошмар. Подивіться, що відбувається там далі. Там ці люди, які беруть попутники в другому ряду, вони створюють гігантський затор. І всім їм добре. Я думаю, вони не знають традиційно правил дорожнього руху. Ми їм сьогодні підкажемо. Ого! Глянь, що там робиться? Підкажіть мені, будь ласка. Працюєте? Ого! Глянь, що там робиться? Вітання. Ну да, ми знімемо просто. Ого, знімайте. Ого. Я бачу, як за вами не можуть тобі отак стійте спокійно. Я бачу, як за вами не може транспорт під'їхати, об'їхати. Що не може? Тому що вам ці арки потрібно купити. Вам зручно? А пасажирам в транспорті, ось цьому, незручно. А, розв'язку. А ви будете порушувати, правильно? Порушуйте. Бачу, що я стою на аварійці. Це якийсь новий пункт правил дорожнього руху. Ви можете мені його процитувати? Почитаю. А навіщо ви йому повісили? Це теж. А навіщо ви ставите недолугі запитання? Я вам скажу, чому ставив таке запитання. Тому що ви недолугі. Ви теж саме портите імущество чоловіка. Зачем ви таке? Нащо ви тут стали? Води купувати? Сіємо хліб. Треба заїжджати, треба заїхати на сусідню вулицю і піти купити хліб. Дивіться, що м'ясо там залишається, одну хвилину. Мені вистачить однієї хвилиночки. Дякую. Просто від нас ставити. Добре. Забирай гості. Добре. Ти вам лайк. А вон посиди. Ми з розумінням ставимося до того, що ви порушуєте правила дорожнього руху. Ми не порушуємо нічого. Так, а ви порушуєте знак 334, стоянка, зупинка заборонена, тому що вам, інкасаторам, зручно зупинити ось. Правила дорожнього руху читали? Які? Підкажіть мені, будь ласка. Сліпіть. Працюєте? А ти що? Я бачу. Щасливо вчіть правила дорожнього руху. Почитайте, де спецавтомобілі? Автомобіль без маячків. Тільки маячки можуть дозволяти вам відступати від правил дорожнього руху. А так, ви порушники. Добре, я вас взу. Будуть знати. На тлі. Практично вже чистої дороги, і тут розчищено. Так, сьогодні, я вважаю, ми непогано попрацювали. Ми знову підняли цю проблему. І, можливо, я сподіваюся, влада, міська також, вона буде чухатися. Тому що коли таке дикунство на дорозі відбувається, особливо щоп'ятниці, міська влада, вона зобов'язана реагувати.
ми будемо писати в міську владу, ми будемо писати відповідні органи і вимагати, або тут має працювати постійно поліція, або тут має будуватися окремий заїзд для легалізованого, легального транспорту. І я це буду завжди казати. І ми це скажемо разом. 3-4! Не будьте ласями!